Вітаю, ви на «Україна сьогодні», з вас підписка, друзі, традиційно. Мене звуть Олександр Преподобний. Зараз подивимось з вами дуже важливий сюжет. Майже 2 місяці минуло з початку дії закону про мобілізацію. І досі, незважаючи на те, що фактично 16 липня спливає цей термін, як чоловіки військовозобов'язані мають звірити свої дані в ТЦК, під ТЦК кілометрові черги. В чому проблема? Хто винен? Наскільки зросла кількість чоловіків, які військовозобов'язані, проте ухиляються. Які санкції на них чекають? Будемо з'ясовувати ці питання просто зараз. Будь ласка, не забудьте відео поставити вподобайку, а після сюжету, який ми зараз з вами подивимось, ми з військовим обговоримо, наскільки взагалі цей закон про мобілізацію допоміг нашим Збройним силам. Поїхали. На зерновозі у Молдову. Полями в Угорщину. Через Тису у Румунію. І ще сотні, якщо не тисячі історій чоловіків, які у спробі уникнути мобілізації, тікають з України. Це історії про тих, кого спіймати вдалося, але вони лише верхівка айсбергу, бо зникли з радарів понад 400 тисяч військовозобов'язаних. Про це заявили у самому Міністерстві оборони у відповідь на запит юриста Романа Лихачова. У лідерах по кількості зникнення чоловіків призовного віку – Західна Україна. Частині вдалося різними схемами виїхати за кордон. Частина ховається в Україні. Але незалежно від локації так званих ухилянців, факт залишається незмінним. Всі вони у розшуку. Давайте почнемо з того, що коли нам говорять виключно про кількість розшукуваних осіб за ТЦК, нам не говорять самого головного, а скільки з цих осіб дійсно являється військовозобов'язаним. Тому що ні для кого не таємниця, що насправді ТЦК брали всіх списком, а списки вони брали, грубо говорячи, ті, які у них знаходилися безпосередньо в тому чи іншому територіальному центрі комплектування. Як знаходилося воно в архівах до створення його оберігу, так вони їх і використовували. Тому, на моє переконання, ці цифри вони будуть трішки зменшені і об'єктивно будуть зменшені. Звернень про розшук військовозобов'язаних у 2022-му надійшло трохи більше 100 тисяч. У 2023-му і першій половині 2024-го цифра виросла втричі. І, як ми вже казали, у лідерах Західній області, тому тепер трохи статистики. Найбільше повідомлень щодо розшуку осіб, які ухиляються від військової служби по Львівській області – 101 681 людина. Далі – Закарпаття. Там у розшуку 58 712 осіб. На третьому місці – Тернопільська область – 50 382 людини. Наступна – Івано-Франківщина – 45 635 людей. І закривається і рейтинг Хмельницька область – 28 644 особи. Не пасе задніх і Чернівецька область – 27 тисяч. Ще можна виділити Рівненську і Київську області з 15 і 11 тисячами розшукуваних відповідно. У самому Києві розшукують трохи більше 14 тисяч ухилянців. У решті областей показник тримається на рівні не більше 9 тисяч. А те, що стосується чому так і чому від заходу і до центру, все ж таки статистика більша щодо тих чоловіків, які не з'явилися до ТЦК в той чи інший спосіб. Перша проблема в тому, що ці чоловіки і до повномасштабного вторгнення, і раніше, як правило, всі жили і працювали за кордоном. І те, що вони мають українське громадянство, український паспорт, і мають територію прив'язку у вигляді там своєї реєстрації, це не говорить про те, що ці особи дійсно себе вважають українцями і в Україні вони збираються жити. Тому що вони заробітчани, вони, як правило, за кордоном. Проте не розшуком єдиним, бо є ще заяви про адміністративні та кримінальні правопорушення. Тут, наприклад, порушення правил військового обліку та псування військово-облікових документів чи їх втрата. Таких протоколів з початку повномасштабного вторгнення склали більше 180 тисяч. І найбільше протоколів склали, знову ж таки, у Львівській області – 20,5 тисяч. Далі – Закарпаття – трохи більше 14,5 тисяч. І новачок у рейтингу – Дніпропетровська область – трохи більше 10 тисяч. І штрафів за адмінпорушення сплатили на 200 мільйонів гривень. А от по кримінальним порушенням теж лідирує Львівська область – 24,5 тисяч. На
немаловажна складова, яка стосується, знову ж таки, цих територій. Цих територій не зачепила війна в тому вигляді, в якому вона зачепила схід, в якому вона зачепила центр, в якому вона зачепила північні області, які постраждали від прямих бойових дій. І це достатньо сильно також змінює свідомість і відношення до війни. Ну і давайте будемо говорити на правду, якщо ми подивимося кількість епізодів, там якихось типу міні-бунтів, закликів і так далі, які відбуваються, то ми їх з вами побачимо якраз також в західних областях. Це не говорить про те, що люди гірші чи кращі. Це говорить про те, що так ментально склалося, що вони не відчувають на собі війни, а вони відчувають на собі обмеження. А відчуваючи на собі обмеження, будь-яка людина намагається їх виправити в той чи інший спосіб. Як знайти і повернути тих, хто вже втік або ховається, питання відкрите. Але ще важливіше завдання – не втратити той мобілізаційний ресурс, який залишився. Бо продовження заруби ТЦК проти цивільних до служби не мотивує від слова зовсім. А прецедентів, не дивлячись на заборону таких дій воєнкомів, вистачає. Свіжий приклад у Харкові. Кажуть, там скрутили чоловіка і забрали у нього телефон. І так, я зараз знаходжуся з піврічною дитиною біля ТЦК, проспект Гагаріна, 157А. Визвала поліцію, бо мені не віддають навіть телефон чоловіка. Не те, що його не тільки не випускають, а навіть його телефон не віддають. Примусово вчора забрали і якби навіть не дали зателефонувати мені, дружині. Ось, приїхала поліція і бездійствує, позвонила і сказала, якщо його забрали в ТЦК, то це діла ТЦК, поліція туди не влазить. На це все накладаються і постійні зміни у правилах обліку. Бо, як виявляється, ті, хто дані оновив до 18 травня, зобов'язані зробити це знову, інакше штраф. Три базових кита, які називаються забезпечення під час поранення і розуміння того, коли люди вийдуть із війська, ці три базових кита на сьогоднішній день держава не змінює. І це може говорити виключно про одне, що та мобілізація, яка триває зараз, так, вона досягне свого результату, там плюс-мінус на вересень-жовтень. Не знаю, чи 120 тисяч назбирають, але я думаю, що при цих темпах можна збирати до 300 тисяч. Але це буде остання мобілізація і це буде останній живий людський ланцюг, який потрапить до війська. Тому замість порядку чи не щодня з'являються нові схеми ухилення від служби. Сьогодні це шлюб. Ні, не з розрахунку, а для відстрочки. За 5 тисяч доларів чоловікам підшукували у дружини жінок з інвалідністю. І як виправити цю ситуацію, поки зовсім не ясно. Так, ну давайте з'ясуємо все ж таки, наскільки вдало йде процес мобілізації, наскільки вмотивовані ті люди, яких наразі вдалося мобілізувати. Для цього долучаємо до нашого ефіру Максима Жоріна, екс-командира полку Азов, майора Збройних сил України, заступника командира 3-ї штурмової бригади. Максиме, вітаю вас. Вітаю вас. Не можна не помітити, коли Києвом їздиш, білборди від 3-ї штурмової, які закликають вступати до лав цього підрозділу. Досить креативна реклама, яка виділяється насправді на фоні інших. От, вибачте за таке грубе питання, але наскільки от ви можете порівняти бійця, який набирає номер одного з ваших рекрутингових центрів, наприклад, і сам хоче вступити до лав, з людиною, яку мобілізували, як ми бачимо приклади в сюжеті. Чи це дуже грубе порівняння? Можете, будь ласка, розказати? Та ні, насправді на сьогоднішній день різниці вже можна відчути. Безумовно, що та людина, яка добровільно, свідомо, абсолютно прийняла для себе рішення з іншою мотивацією, вона абсолютно з іншою психологією, вона з іншою енергією та підходом до навчання, а потім і виконання бойових задач. Але при цьому серед мобілізованих я також можу сказати, що якщо вони потрапляють в нормальні навчальні центри, якщо вони потрапляють в нормальні колективи в підрозділах, то вони так само абсолютно чітко і гідно виконують свої там поставлені перед ними задачі. Дуже важливо ще ж
те, що з ними буде відбуватись далі. Те, як їх будуть навчати, як їх будуть забезпечувати, як до них будуть ставитись командири. І якщо ось на цих етапах вони побачать справедливість, авторитет, да, то вони будуть рівнятись на тих людей, кого вони будуть вважати своїми авторитетами, тобто своїх командирів. Тому в третій штурмовій бригаді, безумовно, здебільшого це люди, які добровільно прийняли для себе рішення захищати країну, йти до війська, але є так само і мобілізовані, які теж абсолютно на рівні з тими, хто добровільно подзвонив або прийшов, пліч-опліч виконують бойові задачі. Вони в одних відділеннях, в одних взводах виконують одні ті самі бойові задачі. Тому на етапі входу різниця, можливо, дійсно є. Але на етапі вже, коли доходить мова до там виконання бойового завдання, в третій штурмовій бригаді, треба розуміти, що я зараз кажу виключно про нашу бригаду, тому що ну за неї я можу відповідати, я розумію, як тут відбувається і бачу своїми очима, да, що людина мобілізована, прийшла там з певним рівнем мотивації та морально-психологічного стану, а через деякий час її вже не відрізнити від тієї людини, яка прийшла сюди добровільно. Тому на початку ця різниця дійсно є в третій штурмовій бригаді, але з часом після проходження навчання і потрапляння в підрозділи різниці здебільшого ви не побачите. Розкажіть, як ви ставитесь до діяльності рекрутингових центрів наразі? От читаю представників Міноборони звіт, кажуть, що до 40 збільшиться до кінця року точно. Наскільки активно люди самі телефонують? Не знаю, от знову ж таки порівняти людина з проактивною позицією або з позицією, що її мобілізували і вже від, знаєте, невідворотності вона потрапила до Збройних сил України. Чи виконують вони належну свою функцію? Чи збільшилась кількість тих, хто саме готовий потрапити до нормального підрозділу, зрозуміти, яку професію йому в Збройних силах України вдасться виконувати? Ну, ми маємо розуміти, що сам по собі рекрутинговий центр – це не є ще повністю, да, там, виконана задача. Це лише частина комплексу, да, в який входить і навчання, і робота з людьми, які приходять. Сюди також входить і репутація підрозділу, да? Тому що в нашому випадку люди ж до нас йдуть не тому, що в нас є гаряча лінія, білборд або номер телефону, за яким можна зателефонувати. Ні, такі речі є і у інших бригад, і у інших підрозділів. Проте люди знають, що в нас є такий бойовий шлях, вони знають там наших командирів, вони знають ставлення до бійців всередині підрозділу, вони знають відношення до навчального процесу в нашій бригаді. І ось саме ось цей весь комплекс, він і дає людині таке от можливість свідомого вибору та рішення йти. Тому сам по собі рекрутинговий центр – це лише частина ось цього комплексу, яка допомагає дотягнутись до підрозділу. Але навколо нього ще дуже-дуже багато роботи. І якщо говорити про там сьогодні, да, ну можу сказати відверто, що закон про мобілізацію дійсно дав нам хвилю людей, які там підштовхнув їх, мабуть, до більш швидкого прийняття рішення для себе, все ж таки, куди вони хочуть піти. Тобто людина зрозуміла, що краще я піду зараз на ту професію, на ту посаду, там на ті там з тими можливостями, які в мене є, ніж чекати, поки мене заберуть. І це насправді ну досить доросле, виважене абсолютно рішення. Також можу виділити, що дуже багато молоді, ну принаймні в нашому підрозділі, і взагалі я вважаю, молодь це така надія України, да, тому що дуже багато молодих сьогодні людей йдуть до війська, до нашого підрозділу. Вони енергійні, вони вмотивовані, вони виросли абсолютно в іншому середовищі, і саме вони і будуть формувати і будувати наше майбутнє після перемоги. Максиме, хочу вас запитати, тут, от, знаєте, в нас є дуже складне питання зі статистикою, так, соціологією, зрозуміти, скільки наразі людей в Україні проживає. От є просто дані про те, що
тільки за 21 рік, після цього було дуже складно з переписом, і було в нас 48,5 мільйонів населення. А наразі дуже складно сказати, є 23-й рік дані, Інститут демографії вважає, що від 28 до 34 мільйонів українців наразі проживає на нашій території нашої держави. Є дані від Міноборони, якщо я не помиляюсь, 2,3 мільйони людей звірило дані в ТЦК, і от є абсолютно різні цифри про те, скільки наразі є мобілізаційного потенціалу. Від 200 до 500 тисяч тих, хто вже готовий вступити до лав Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, виходячи з цих дуже теоретичних оцінок, чи вистачає нам дійсно людей для війни? І на який період часу? Чи зможе ця кількість людей хоч трошки дати можливість відновитись тим воїнам, які вже 2,5 роки в інтенсивних боях приймають участь? Розкажіть, будь ласка, саме про цифри. Кількості людей в Україні вистачає. Мобілізаційного ресурсу і можливості на сьогоднішній день нам вистачає. Не дивлячись на те, що ворог дійсно нас суттєво переважає, але ворог і вбиває сам своїх же людей в штурмах, атаках, дурних задачах і подібних речах. Він просто неспіврозмірно з тими втратами, які несе Україна в цій війні. Проте я не хотів би, щоб ми міряли цифрами, тому що я не вважаю правильним підхід, коли міряють все цифрами. Так насправді було, я ще трохи застав цього там, в армії, коли залишилося від радянських оцих традицій, міряти підрозділи цифрами, але вони не міряються цифрами. Можливості підрозділу міряються його спроможністю, його якістю підготовки, його особового складу, технікою, яка в нього є, озброєнням, яка в нього є, а не кількістю просто особового складу. Так не можна міряти, і те ж саме, я вважаю, не можна міряти і просто кількістю можливість до подальших там дій. Якщо говорити сухо про там цифри, то цих людей, українців, сьогодні вистачить для того, щоб і замінити, і підтримати, і продовжувати боротьбу. Більше того, і їх вистачить для того, щоб перемогти. Але для цього ці люди, по-перше, мають усвідомити, і тут дуже важливо перестати все ж таки ось цю історію з тим, що щось скоро закінчиться, жити від події до події, і тверезо, і відверто всім усвідомити, що ця історія надовго, війна надовго, і війна, вона доторкнеться до кожного. Ось просто з цим треба, це такі реалії, це не лякалка, це не якась там річ песимістична, це просто реалія, з якою треба просто зжитись, усвідомити і з нею далі рухатись. Людей нам вистачить. Треба, щоб у цих людей вистачило своєї власної свідомості і готовності до захисту. А у держави, в свою чергу, вистачило розуму та сил правильно з цими людьми працювати. Правильно з ними працювати в плані інформаційному, правильно з ними працювати в плані забезпечення, в плані підготовки і всіх інших процесів. І в такому випадку я не маю жодного сумніву, що ми дійдемо до перемоги. Якщо ж ми всього цього не будемо робити, скільки б там, які б цифри в нас на бумагах не були, я бачив підрозділи, які по цифрам були більше за нашу бригаду. Але через те, що там були мало, скажімо так, зацікавлені в підготовці свого особового складу офіцери, то ця бригада, маючи набагато більше особового складу і техніки, не змогла виконати там і десятої частини тих задач, які виконували бригади, маючи меншу кількість особового складу. Тому це теж комплексне питання, і виключно цифрами я би його не рахував. Зрозуміло. Хочу вас попросити прокоментувати досить таку цікаву ідею, яку кілька тижнів тому Рустем Умєров озвучив, закликав українців вступати в український легіон. Чоловіки, які знаходяться за кордоном, зокрема в Польщі, мають можливість проходити вишкіл саме на території Польщі. І ось Сікорський, це міністр закордонних справ якраз Польщі, сказав, що вже кілька тисяч людей подали свої заявки. Це моя дуже суб'єктивна думка. Звісно, я не можу зрозуміти, як чоловіки, які виїхали до Польщі, тобто вони виїхали від війни, будуть тепер вступати до лав цього легіону. Хоча, можливо, все навпаки. От як ви оцінюєте цю ініціативу? Чи може вона стати не вирішальною, а, скажімо так, значущою для поповнення нашого війська?
Вирішальною воно точно стати не може. Сама по собі ідея в базі, вона хороша і нормальна. Більше того, можу вам сказати, що з цією ідеєю ми так само приходили раніше до старшого начальника і пропонували подібні заходи. Я на даний момент не знаю, як собі це бачить Міністерство оборони, як вони будуть рекрутувати, на яких умовах ці люди будуть проходити військову службу, чи будуть вони виконувати бойові задачі середньої лінії бойового зіткнення, чи вони якісь будуть специфічні задачі нести. Тому що ну там приводився приклад польсько-літовського українського підрозділу, який існував багато років, але він ніколи не виконував таких задач, які потрібні, які є перед нами сьогодні. Тому мені складно відповісти, як вони це бачать, як це буде розвиватися. В своїй базі ідея непогана, ну тобто можна було б при правильному підході все ж таки набрати там хоч ресурс. Більше того, там підростає насправді в тому числі дуже багато молоді, яка вже там стає там 18, 19, 20 років, бо їх там батьки вивезли за кордони. Це теж люди, які готові долучатись до війська. Якщо з ними правильно працювати, то якісь підрозділи, безумовно, якийсь там ресурс назбирати можна. Він, звісно, не буде вирішальним, і мені складно сказати, тому що я не знаю, як це собі це бачить і як з цим буде працювати Міністерство оборони та країна в цілому, як вони це бачать, застосування і взагалі формування цих підрозділів. Максим, останнє буде до вас питання. Звісно, воно трохи з політичної площини, проте дуже цікаве ставлення саме військових. Наразі дуже часто вкидається тема перемовин так званих. Володимир Зеленський сказав, що він би хотів, щоб Росія була долучена до саміту міру на наступного, коли світ вчергове заявить про свої умови для не припинення, ну хоча б, не знаю, можливо, якоїсь паузи у війні. Менше з тим, Росія абсолютно на ці ідеї відповідає, що в жодних форумах миру вона не прийматиме участь. Цей Шизік Медведєв розповідає про те, що якщо навіть буде якась пауза у війні, то вона буде використана Росією виключно для того, щоб збільшити збройні сили, ще більше укріпити свій ВПК і остаточно вирішити українське питання. Ну це я цитую його думки. Що хлопці думають на передовій, що командування вашої бригади думає про взагалі такі теоретичні події? Буду за себе. Я не бачу зараз умов для ведення переговорів, які були б позитивними, корисними для української сторони. На сьогоднішній день, на жаль, подобається це нам чи ні, але ну в нас немає сильних карт для того, щоб сідати за стіл для перемовин з ворогом. При цьому у ворога погано, з великими втратами, там не так, як він хоче, але тим не менше в нього там якісь мінімальні успіхи на полі бою є. Я впевнений, що за стол сідати треба з перемогами на полі бою. Сьогодні, на жаль, таких сильних карт у нас в руках немає, тому я не бачу, як можна сідати за стіл перемовин, ну тільки якщо ти не збираєшся приймати умови ворога. Але при цьому, який би він там Шизик, як ви сказали, не був, але він же сказав чисту правду, як вони собі це бачать. І вони дійсно, якщо і погодяться на якусь там перерву, то вони її будуть брати виключно для того, щоб перепідготувати, сформувати і підготуватись всією країною до більш серйозного удару по нас. Той час, коли ми, ну я не впевнений, що правильно використаємо цей термін і цей час. Росія завчасно розуміє, знає, що якщо така пауза буде, то вона її використає для того, щоб перемістити війська, поповнити їх, десь переформатувати, десь змінити тактику, десь дирів. На цим там 2-3, може півроку вистачить, і потім знов вони вдарять. І обманювати себе, що там ця перерва буде там для нас передишкою, ні, не буде. Потім буде такий удар, від якого буде можливо ще важче оговтатись, ніж там в 22-му році, або важче, ніж нам зараз. Тому я на даний момент умов для перемовин не бачу такими, щоб вони були для України, да, хоч наскількись там позитивними і корисними. Ну так, тим паче практика перемовин з росіянами показує, що завжди, коли ми щось підписуємо впродовж цього періоду часу, у нас зменшуються і поставки зброї, і
в принципі, допомога, вона теж в першу чергу передбачає якийсь острах того, що росіянам це не сподобається від західних партнерів. Дякую вам, Максиме. Складне питання, проте дякую, що обговорили його з нами. Максим Жорін, екс-командир полку Азов, майор Збройних сил України і заступник командира 3-ї штурмової бригади, був в ефірі «України сьогодні». Мирного вам вечора. Дякую. Дякую, на все добре. Друзі, з вас традиційно вподобайка, і ми за хвилину продовжимо.